Вітаю! Сьогодні ми святкуємо День Києва, міста сили, яке за легендарним літочисленням має вже 1544 роки історії. Київ, це не лише столиця. Це місце, де перетиналися шляхи народів та енергій. Дніпро – це жива артерія нашої землі. В езотеричному сенсі Київ – це серцева чакра України. Тут зосереджуються енергії творення, боротьби та вічного відродження. Лиса, Замкова, Старокиївська гори – місця легенд про волхвів та характерників. Це наш глибокий зв'язок з рідною землею. За 1500 років Київ пережив навали та війни, і щоразу, мов Фенікс, піднімався з попелу ще сильнішим. Число 1544 у нумерології – це воля, рух та стабільний фундамент. Справжня сила там, де є міцне коріння. Нехай Київ і надалі буде містом сили, мудрості та незламності. З Днем Києва! Слава Україні! Героям слава!